про засідання ЮНЕСКО, на якому розглядатимуть статус Одеси, і про захист, який може отримати місто. Ми поговоримо далі з міністром культури та інформаційної політики України Олександром Ткаченком. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. До включення до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Одеса йшла багато років. Ви свого часу вже була включена до попереднього списку ЮНЕСКО. Чи спрощує це процедуру зараз? І що може завадити цьому? Ви знаєте, досить короткі терміни, яких я не чув, було підготовлено досьє. До нього долучилися в тому числі і зарубіжні фахівці. Ми вдячні всім, хто брав участь в створенні цього досить об'ємного документу. Зараз він на шляху до штаб-квартири ЮНЕСКО. Засідання відповідного комітету має відбуватися в листопаді. В принципі, в усі терміни ми вкладаємось. Негайна процедура нами вже була опробована при включенні до нематеріальної культурної спадщини списку ЮНЕСКО приготування борщу. Тому ми сподіваємося, що жодних, так би мовити, підводних каменів на цьому етапі не буде. Ну, от ви згадали про учасників, які вклалися у цю справу. Ми знаємо, що і істориком, і міській владі Одеси довелося попрацювати задля того, щоб підготувати спеціальне досьє для розгляду. Що саме було зроблено? Які перспективи? Як скоро можуть розглянути статус Одеси? Як я вже казав, мають розглянути в листопаді. Що дає цей статус? Це досить об'ємний документ, там багато малюнків з приводу того, як виглядає історичний центр Одеси. І не тільки розповіді про історію, але й опис, власне, пам'ятників, будівель, які знаходяться в центрі. Включення до Всесвітнього списку ЮНЕСКО, принаймні, дозволить певною мірою розраховувати, що центр Одеси буде унебезпечений від атак варварів. Це все ж таки світова має бути спадщина. Одеса це заслужила, і це справедливе рішення має бути. Але крім того, це під час війни дуже символічний жест, який має свого роду створити певну парасольку над захисту над Одесою. Тому ми покладаємо великі сподівання на те, щоб на мапі всесвітньої культурної спадщини світу з'явився історичний центр по Одесі. А ця парасолька, як ви висловилися, вона захищатиме лише центр Одеси чи можливо трохи більше? Ну, дивіться, це ж символізм певною мірою. Я сподіваюся, що трошки більше. Але нам тут важливо прийняти це рішення. Відповідно, мати інструменти, механізми, які дозволяють зберегти Одесу, в першу чергу, історичний центр. А в нас є ще якісь населені пункти, які можуть претендувати на якийсь схожий статус? Ми зараз почали спілкування з Черніговом і з Харковом. Чернігів – відоме місто, де історичний центр має таку саму давнину, як і Київ. Багато пам'яток 11-12 століть. Харків, який класичний монументалізм, радянський, в тому числі і 19 століття, класичні будівлі. Він зараз під обстрілами постійними. Це буде непросто, тому що Одеси все ж таки якась підготовка була. Але принаймні ми ставимо собі на меті розпочати цю таку роботу. Відбулася Всесвітня конференція ЮНЕСКО з культурної політики і сталого розвитку. 48 країн закликали Росію негайно припинити збройну агресію. Скажіть, наскільки одностайною була конференція в своєму рішенні? Тобто, чи зберігається в царині культури оця непевність позиції, яку ми бачимо під час затвердження санкцій, наприклад, від Угорщини? Ну, я хочу сказати, чи багато учасниць симпатиків Росії було? На жаль, лише 48 країн. Це переважно наші союзники, країни ЄС, Америка, Великобританія, Австралія, Канада. Але в ЮНЕСКО 193 країни. І нам потрібно приймати рішення щонайменше двома третинами або консенсусом з приводу засудження військової агресії і злочинів, військових злочинів проти спадщини в Україні. Досі комітет відповідний спадщини очолює росіянин. Ми неодноразово ставили питання про призупинення або позбавлення Росії права голосу в ЮНЕСКО взагалі. Сподіваюся, що найближчі події і сесія ЮНЕСКО, яка має відбутися, знову
знову поставить це питання дуже голосно. Ми будемо продовжувати з колегами працювати в цьому напрямку, але як і ООН, ЮНЕСКО досить бюрократизована організація. Ми вдячні генеральній директорці ЮНЕСКО за те, що зараз починається процедура негайного надання допомоги для збереження зруйнованих чи пошкоджених об'єктів культурної спадщини в Україні напередодні зими. Але призупинення оцих російських наративів в такій поважній організації – це найголовніше завдання, яке ми перед собою зараз ставимо, окрім, безперечно, внесення Одеси до всесвітнього списку. А як думаєте, скільки часу може піти на те, щоб скинути Росію з головування у цьому комітеті? Чесно скажу, не знаю. Але затятістю тих 48 країн, які висловили одностайну позицію з приводу засудження агресії, так само, як і багатьох інших країн, які не підписалися під цим листом, я відчуваю. Тут потрібно працювати і дипломатичним шляхом, і публічним шляхом, для того, щоб оцей, так би мовити, культурне вістря війни Росії обламати, перепрошую за жаргон. Щодо російської пропаганди, Україна і Латвія от разом будуть протидіяти дезінформації. Для цього сьогодні підписали спільний меморандум між медіарегуляторами обох країн. У нас про це був сюжет. Який досвід ми можемо перейняти у Латвії? І співпраця з якими ще країнами потрібна Україні, щоб світ менше слухав російську брехню? Я думаю, нам потрібна співпраця з усіма країнами вільного світу, тому що російська пропаганда направлена на підрив цінностей вільного світу, цивілізованого світу і на розповсюдження свого хаосу і зерен війни по всьому світу. Російські пропагандистські канали активні і в першу чергу в Африці, Азії, Латинській Америці. Якщо в Європі худобідно ця війна з російською пропагандою ведеться, нам не вистачає, напевно, координації зусиль, але над цим ми працюємо і через певні зустрічі в межах країн G7 і країн Європейського Союзу. Ці напрацювання їм вже передані, сподіваємося, що і рішення будуть прийняті. Але питання стоїть набагато ширшим. Нам потрібно зробити цю заразу у вигляді російської пропаганди такою самою зрозумілою, від якої потрібно лікуватися і берегтися, як COVID. А як щодо конкретно Латвії, нам є що в них переймати? Чи це більше вони, навпаки, будуть у нас переймати досвід? У них є центри протидії дезінформації, наш центр при міністерстві активно з ними співпрацює. В цьому сенсі якраз країнами Балтії, Польщі, країнами Центральної Європи співпраця налагоджена. Пане Олександре, я дуже вам дякую за вашу роботу, за те, що знайшли для нас час. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.